як отримати ковідну тисячу тим, хто не розуміється на сучасних девайсах? Що буде з грішми, які не використають вакциновані? Хто і коли зможе витрачати заохочувальні гривні не лише на кіно та книжки? Про ці та інші нюанси процесу освоєння ковідної тисячі поговоримо з гостею студії новин відкритого Оленою Огієнко, начальницею управління департаменту адмінпослуг та дозвільних процедур Дніпровської міськради. Олено, вітаю, дякую, що завітали до нас у гості. Навколо ковідної тисячі було чимало скепсису, та виявилось, що отримати її на електронні картки було зовсім нескладно тим, хто, як кажуть, у темі. То що ж робити тим вакцинованим, хто не користується смартфонами та комп'ютерами? Добрий день. По-перше, я хочу зазначити, що з 19 грудня в нас стартувала сама наймасштабніша онлайн-послуга «Є-підтримка», яка діє на сьогодні в нашій країні. І дійсно, ті громадяни нашої держави, які мають смартфони, які зарегенерували ковід-сертифікат у застосунок дії, вони досить легко і швидко можуть отримати цю допомогу. Однак до нас звертаються з запитаннями мешканці нашого міста, які не мають смартфону, коли ж вони зможуть отримати цю допомогу. Уряд на сьогодні розглядає можливість запровадження другого етапу реалізації проєкту «Є-підтримка». Планується розпочати його у третьому кварталі 2022 року, але, можливо, і буде воно розпочати у другому кварталі, тому слідкуйте за новинами. І тоді мешканці нашої країни зможуть отримати цю допомогу у розмірі 1000 гривень, фізично, можливо, на якусь банківську картку, навіть якщо вони не мають смартфона. Буде така реалізована можливість обов'язково. А якщо, припустимо, в мене немає дії, чи я не встигла оформити ці гроші до 29 грудня? Я їх втрачаю або в мене ще будуть шанси? Якщо у вас немає застосунку дія, і якщо ви не змогли зрегенерувати ковід-сертифікат, у нас от ЦНАП міста Дніпра у відділі Правобережному за адресою вулиця Марії Курі 5, та у відділі ЦНАП Лівобережному за адресою проспект Слобожанський 31Д працює пункт команди підтримки дії. Ви можете звернутися до наших адміністраторів, які пройшли навчання, і вони вам нададуть безкоштовно повноцінну кваліфіковану консультацію і допоможуть там прямо на місці згенерувати ковід-сертифікат у дії та отримати цю 1000 гривень. Перший етап він надання цієї допомоги діє до 29 грудня. Якщо ви не встигнете оформити цю допомогу собі, ви зможете скористатися її з початку 2022 року. 1000 за повне щеплення можуть отримати дорослі та юнаки з 18 років. А що з дітьми? Чому немає 1000 для вакцинованих дітей? Поки немає 1000 для вакцинованих дітей, тому що ми розпочали лише реалізацію першого етапу цього проєкту «Є-підтримки». Однак наші маленькі громадяни нашої держави, вони не залишаться без уваги і буде у другому етапі реалізовано і їх право на отримання допомоги. Олена, чи маєте інформацію, скільки дніпряни скористались можливістю отримати гроші за вакцинацію і на що вони їх витрачають? Скільки дніпрян взагалі скористалось, я не зможу розповісти. Якщо казати про тих мешканців нашого міста, які звертаються до нас у ЦНАП за отриманням допомоги щодо отримання цієї послуги, то приходять нас в день десь чоловік 5. І це особи так вік 45-55, і коли ми запитуємо, що вони хочуть отримати, то більшість з них відповідає книжки. І також багато приходить до нас осіб похилого віку, які ми роз'ясняємо, щоб вони не хвилювалися, що вони отримають 1000 гривень. Якщо в них є смартфон, то вони вже в січні, мабуть, буде реалізовано можливість купувати ліки за цю допомогу. А якщо в них смартфона немає, а є лише кнопочний телефон, то необхідно почекати реалізації другого етапу цього проєкту. І от щодо ліків, вже зрозуміло, у яких саме аптеках можна буде розрахуватися ковідною тисячею? Самого переліку аптек ще немає, але я вважаю, що це буде як з переліком банків, які долучаються до проєкту «Є-підтримка». Що всі аптеки будуть мати можливість і будуть мати бажання підключитися до цього дійсно важливого проєкту на сьогоднішній день. Тож, Олено, дякую, що завітали до нашої студії та за цікаву інформацію. Дякуємо за запрошення. А я нагадую, гостею студії новин відкритого була Олена Огієнко, начальниця управління департаменту адміністративних послуг та дозвільних процедур міськради. Говорили про ковідну тисячу та як нею скористатися.